До останньої дисципліни на Кубку світу у Хохвільцині кваліфікувались Юлія Джима та Анастасія Меркушина. Отож, українські вболівальники очікували на високі результати. Наші біатлоністки добре йшли по трасі, але допустили по одному промаху на вогневих рубежах. Як наслідок, Анастасія Меркушина не змогла фінішувати у першому десятку, лише 14-те місце. До речі, спортсменка знову потішила прихильників біатлону швидкострільністю. Один промах також попливав на місце у фінішному протоколі Юлії Джими, яка посіла 6-ту сходинку. Все ж жіночий мас-старт слід записати у актив збірної України. Перемогла Лаура Дальмаєр, яка проводить сезон на пристойному рівні. На другій сходинці Сьюзен Данклі, третьою стала швидкісна Кайса Макарайнен. У чоловічій гонці Україну представляли також два спортсмени – Дмитро Підручний та Сергій Семенов. Наші біатлоністи загалом на вогнових рубежах схибили по 4 рази. Тому навіть думати про медаль не доводилось. Підручний на фініші прийшов 25-м, а Семенов – 27-м. Перемогу виборов Сімон Шемп. Другим став Йоханнес Тінгесбьо, а третім на радість австрійським болівальникам фінішував Сімон Едер. В загальному заліку Джима 11-та, Підгрушна 27-ма, Меркушина 36-та, а Варванець 45-та. Серед чоловіків Семенов посідає 19-ту сходинку, а Підручний – 22-гу. У медальному заліку Чемпіонату світу 2017 року у Хохвільцині Україна займає 7-ме місце.